Волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ», починаючи з 2014 року, здійснили незлічену кількість поїздок на передову. Завдяки їхнім зусиллям і сміливості наші захисники отримують необхідні речі і часточку тепла рідних домівок. Не припиняє активно підтримувати земляків, котрі женуть окупанта з української землі, волонтерська група «Смілянської самооборони Січ» і сьогодні. Днями організували чергову поїздку на фронт. Осінь. Зараз хлопці потребують актуально, що у нас буржуйки, теплі речі. Ну, теплі речі – це мається в виду світера, куфайки, ковдри, теплі носки. Ну, все. І, а те остається, як і попередньо, це для хлопців чай, цигарки, бо на війні багато вже нервів уходить. І потребує, щоб заспокоїтися, то й цигарки потрібні, і кава. Зібрали зараз перша школа, добре зібрала, і технікум зібрав для наших хлопців тероборони, та, що зараз на передньому краї, це 118-та, то зібрали на роту вогневої підтримки. А так адресні передачі ще люди будуть тільки вести, що дзвонять, зараз будуть вести. Завдяки допомозі небайдужих волонтери зібрали і відвезли на передову хлопцям вже не один десяток саморобних бандерапачей. Везуть їх і цього разу. Це у нас лісовики чи лісові брати Калюка і з ним там товариш. Вони допомагають добре. Вони і бус передали, і ото і НІУ, і це буржуйки, ну багато чого роблять, да. Допомагають. Також разом зі смаколиками, індивідуальними передачами, тепломеречами та необхідним в донецьких степах інструментом волонтери везуть на фронт і вкрай потрібні медикаменти і засоби та спорядження для тактичної медицини. У нас є зараз така доволі сильна група спілка ветеранів і інвалідів АТО, яка дуже багато допомагає. От. З допомогою спілки ветеранів було знайдено і відправлено, ну, ми роздобили і відправили на фронт, непосередньо в госпіталь, в тому числі ПДМШ, ну, не буду казати конкретно в яке місце, тому що це не озвучується, але відправили ми не так давно. Це буквально день за днем, тиждень за тижнем відправляємо по машинки дуже багато медичної допомоги. Там були, починаючи зі шприці, пов'язок різного типу, ізраїльські бандажі в великих кількостях. Одних шприців ми відправили порядка, ну, остання посилка була порядка 6 тисяч штук. От, відправлялися турнікети, дренажі. Відправляли ми також дуже цінні ноші. Я тут не застісняюсь сказати, що стоїмость одних тих ноші була 31 тисячу гривень. Вона була доправлена до нас з Львова, від католіцької церкви, яка теж нам активно допомагає. І було відправлено також на ПДМШ. Це дуже специфічне ноше з фіксацією для поранених іменно по позвоночнику, травми голови і так далі, де людину треба фіксувати. От. От такі речі ми відправляли не так давно. І що нам було дуже цінне таке, відправили ми також, це буквально вчора поїхало на фронт, тазобедерні турнікети, які теж стоїмость їх дуже велика, і з моїх інформацій є, що волонтери таких речей не купляють. О, це по медицині, скажімо так, а на даний момент і машина теж грузиться, і позавчора була відправлена машина з продуктами, з різного плана там смаковиками. Також збирав ліцей-лідер гімназії імені сенатора, а також Березнянська громада. Вона дуже сильно допомагає, там була і випічка, і такі смаковики, всякі для хлопців, які ми відправляємо.
Крім того, волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ» продовжують титанічну працю з ремонту автівок для військових. На хід вони ставлять старі повнопривідні автівки, що, як правило, вилучає військкомат на потреби ЗСУ. А також притягують іноді вщент прострілені автівки з передової, аби відновити їх і знову відправити нашим захисникам. Крім того, займаємося дуже усилено ремонтом автомобілів, автівки, які також відправляються на фронт. Це автівки, які за допомогою військомату вилучаються. Це повноприводне УАЗик, і в більшості у нас на сьогоднішній день йдуть. Є величезна проблема. Тут є такий заклик, може, для наших смілян, якщо можна, допомагайте. Люди, допомагайте, тому що машинки треба хлопцям відправляти. А коштів у нас на це немає. Немає коштів на це, на підставові ремонти, такі невеличкі тих огляди. Рук у нас також не вистачає, у нас декілька чоловік, які ним займаються. Тим не менш, ми відправляємо ті автівки. На даний момент готується 469-й УАЗик. Такий же сам був відправлений не так давно до наших хлопців, Смілянин Стерео, яке, ми всі знаємо, де на даний момент служить. Машини нормально допомагають, виручають. Волонтери сміло закликають людей в тилу не опускати рук, адже нині, коли українці мають величезні успіхи на полі бою, надзвичайно важливо, об'єднавши зусилля, допомогти нашим захисникам вигнати окупантів з рідної землі і наблизити таку бажану і омріяну перемогу. Наприклад, який настрій у наших хлопців, як тримаються? Настрій бойовий, і всі ж чекаємо перемоги. І для цього все робимо. І хлопці, і ми все чекаємо. Вже ж є і результат. Хлопці марлізонять. Марлізон – це значить наступ. І потихеньку бігають, вже видно результат.